10% усіх ліфтів, що знаходяться у комунальній власності Дніпропетровська, сьогодні не працюють. Більшість з них – це підйомники, які відзначили срібний ювілей і потребують капітального ремонту. Та от у мешканців АНД району своя статистика. За останні 4,5 місяці тут зупинилося 70 кабін. Банда зловмисників повирізала ліфтові кабелі. Люди шоковані. Комунальники намагаються хоч якось виправити ситуацію. Міліція поки мовчить. Мы перекроем проспект Правды. Другого выхода нет, вы понимаете? Ну сколько можно? Валентині Миколаївні та ще сотні мешканців Амур Нижньодніпровського району увірвався терпець. Вони готові до кардинальних дій. Ці люди вже п'ятий місяць живуть без ліфта. У 70 багатоповерхівках повирізали кабель. Куди тільки не зверталися місцеві, у відповідь – лише відписки. Ми викликаємо міліцію. Когда у нас срезают кабель, мы уже такие знающие люди. Мы вызвали милицию первый раз, так? Милиция пофотографировала, все сделала, подписали протоколы, как положено, и уехали. Все, точка. Місцеві тішили себе надією, що підприємство «Дніпропетровськліфт-2», яке обслуговує підйомники, візьме ситуацію під контроль і налагодить роботу. Але у цій організації нам чітко роз'яснили, хто і за що відповідає. Люди платять нам часть квартирної плати, в яку входять затрати на утримання ліфта. Це технічне обслуговування ліфта. Відновлювальні роботи, які... требует восстановления лифта вследствие разграбления, залития атмосферными осадками, нарушением правил пользования, нарушение энергоснабжения, бывает, там выгорает, не входит в состав технического обслуживания. Цим повинні займатися ЖЕКи. Йдемо за коментарями до міського управління житлового господарства. Тут кажуть, з 70 розграбованих підйомників 20 уже відновлено, ще 50 чекають. Відремонтувати, скажімо так, ті ліфти, які необхідні без бюджетного фінансування, тобто силами тільки самих ліфтових організацій, не представляється можливим. Тому будемо чекати тільки бюджетного фінансування, а, скоріше всього, це все-таки наступний бюджетний рік у нас. Тож доведеться почекати, чи полагодити підйомник власним коштом. Ми зібрали гроші, так? Вот, отремонтировали лифт. 30 июля у нас лифт заработал. Мы были счастливы до предела. 22 сентября в ночь с 22 на 23 у нас снова срезали кабель. Зібрати ще раз 3000 гривень на ремонт одного підйомника мешканці Кожем'яки 9 не в змозі. Адже у більшості це пенсіонери. І не факт, що ще раз полагодивши самотужки ліфт, його знову ніхто не розкраде. Місцеві не втрачають надії і пишуть колективний лист меру. Ліфт не працював. Три раз вирізали у нас кабель. Фахівці вважають, це не випадковість. Ліфтові кабелі крадуть спеціалісти злодійської справи. По моїм даним, я розполагаю тим свідченням, в інших районах таких крадежей немає по зняттю підвісного кабеля. Тільки 19-й, 23-й і 39-й ЖЕК. Ви розумієте, це яка-то орудує шайка в цьому районі. Журналісти деталей не залишать без уваги цю історію. Ми й досі чекаємо відповіді від правоохоронних органів на наш інформаційний запит. Анна Труфанова, Вікторія Машкіна та Влад Комишин. Деталі.